Питання таке по Сергію. Сталася така ситуація, яка вже має резонанс у Вінниці, і вона по-різному трактується, те, що там відбулося. Що вам відомо про події того вечора і чому саме так класифікуються дії Сергія? Ну, з його слів, мені відомо, що сталася така ситуація. Вони приїжджали там поруч, і до них почав чіплятися цей громадянин, причому вчіплятися зовсім з незрозумілих підстав та використовуючи при цьому досить таку колоритну ненормативну лексику, яка була для нього трохи незвичною для Сергія. Фактично. Особа, яка загинула, на жаль, нанесла Сергію два удари в обличчя. Це навіть слідство не заперечує, це офіційно підтверджує саме слідство. Хто перший бив, вже встановлено, хто перший бив. Ну, з тих матеріалів, що я бачив, і навіть з того, що вказано в клопотанні про обрання запобіжного заходу, слідство погоджується з тим, що особа нанесла два удари Сергію, лише після того Сергій відповів і наніс один удар. На жаль, цей удар виявився фатальним, і особа, отримавши удар, закосилася, впала і вдарилася потилічною частиною голови об асфальт. Я так розумію, внаслідок цього і померла. З незрозумілих для мене особисто причин дії Сергія кваліфіковані як нанесення тяжких тілесних, що спричинили смерть. Хоча даний випадок є цілком хрестоматійним і свідчить саме про ненавмисне вбивство, неможливо, да? Оскільки особа померла не від нанесених ударів, а від удару об землю головою, тобто після падіння. На мою думку, ну, кваліфікація така здійснена виключно з метою тримання Сергія під вартою, хоча знову ж таки не зрозуміло, навіщо це потрібно, тому що різниця є з нанесення тяжких тілесних там від 7 до 10 років позбавлення волі, це досить тяжкий злочин. А ненавмисне вбивство від 3 до 5 позбавлення волі. Теж якби різниця суттєва, і суд при обранні запобіжного заходу тяжкість також цю враховує інкримінованого. І коли вирішили з питання його В міри запобіжного суботу грали заходу. йому запобіжний захід, був інший захисник, тому не можу нічого сказати. Але з ухвали, яку я прочитав, суд прийшов до такого висновку, що Сергія необхідно тримати під вартою, тому що у нього відсутні стійкі соціальні зв'язки, він не має роботи. При цьому незрозуміло, чому проігноровано наявність навчання, оскільки це також свідчить про стійкі соціальні зв'язки та наявність матері. Ну, суд обмежився такими висновками, що цих підстав недостатньо для того, щоб Сергія тримати під вартою. А слідчі прокуратури чим аргументували таку міру запобіжного заходу? Я ні від кого ніяких Ну, тобто ця людина не пояснень не була зрозумів. раніше засуджена, кримінального Ну, минулого так. немає, спортивного клубу, там, бойовиків, тітушок. Так. Жодних пояснень ні від слідчого, ні від прокурора я не зрозумів і не почув таких розумілих.